скажімо, пропозиції, зауваження, про це ми також сьогодні будемо говорити. Але зараз поговоримо про те, чи можна такі скасувати результати цього конкурсу, чи готові до цього в міській раді, як ставляться до такого чималого переліку зауважень до проєкту, і наскільки дають часу на доопрацювання цього ескізу з тим, щоб він став проєктом. Про це поговоримо з головним архітектором Львова Антоном Коломійцевим. Власне, перше питання, наскільки для вас було несподіваним звернення ініціативної групи з приводу скасування результатів архітектурного конкурсу? Чи ви очікували, що швидше за все одно будуть незгодні, і на таку реакцію готувались до такої реакції? Та завжди, коли конкурс проводиться, якийсь крупний архітектурний об'єкт планується до будівництва, або оприлюднюються результати, або наміри міста щось спорудити, завжди є голоси незгідних, завжди є якісь позиції, що потрібно змінити, чи як потрібно переосмислити. Я хочу підкреслити, що наш архітектурний конкурс, як і багато інших, які ми проводили, він проводиться суто згідно з діючим законодавством, згідно з постановою Кабінету міністрів про проведення таких творчих архітектурних конкурсів. Вся процедура в нас дотримана, у нас є повна анонімність. Я особисто не знаю, хто з архітекторів бере участь, з яких студій, які проекти ми розглядаємо подані. Тобто я як член журі, наприклад, так само в повній анонімності розглядаються всі роботи. І ви знаєте, казати там, що там не так проведено конкурс чи ще якісь інші речі, це знецінювати достатньо велику роботу, яка зроблена. І це я не кажу абсолютно про свою роботу. Це робота колег, це перш за все робота архітекторів. Тому що ми розглядали тих 27 проєктів, які подані з різних міст України, і реально за кожною роботою стоїть гігантська праця команд архітекторів, для яких це не був пересічний проект, для багатьох з них це був найважливіший проект, який вони робили в своєму житті. Бо я думаю, для кожного українця зараз немає якби важливішої теми для проєктування, місії, якби значені сенсів, які вкладаються в ці проекти, для того, щоб віддати належну шану нашим героям. Пане Антоне, а за яких умов гіпотетично може бути таке, що результати конкурсу будуть скасовані, буде оголошено новий конкурс і будуть обирати новий проєкт цього меморіалу? Я не знаю, про які причини ви говорите, чому що може бути підстави. Власне, зауваження, які є в зверненні, фактично вимагають переробити весь проєкт, бо там не просто там якісь оздоблення, там концептуально все їм не подобається. Тобто ви, я так розумію, це звернення відхиляєте, навіть попри те, що там буде, якщо навіть буде сотні підписів? Ну так у Львові живе мільйон, майже мільйон людей, тобто 800 тисяч, і є багато, кому цей проект загалом імпонує. Для мене було дуже цінно в рамках дорадчої ради почути, що самі родини героїв сказали, що це ті пропозиції, які дані, ця в тому числі якби роль метафорична і роль власне символічна цього простору, вона ну саме серце, вона про сенси, які очікували побачити. Звичайно, що попереду велика робота, тому що це є всього-навсього такий форескіз, і зараз потрібно буде робити сам проект. Власне, через це і працює дорадча рада, через це робимо власне з сім'ями, з родинами героїв такі зустрічі, і плануємо їх робити в подальшому, і будемо визначати все до дрібниць. На якому етапі почали залучати власне родини, представників родин, на що вони могли впливати, і взагалі яка виходить зараз їхня роль, тобто наскільки вони можуть видозмінити? Та й доповнення, який сенс взагалі зараз зустрічі міськради з родичами, якщо ви кажете, що не будете змінювати вже проект, тобто родичі зараз просто висловлюються, ви дасте їм можливість виговоритись і все, чи вони мають право на якісь зміни, на що ви готові з їхнього боку взяти до уваги?
Дивіться, в нас працювала робоча група для формування журі. В цю робочу групу входять і організації різні, і власне люди, які займаються меморіалізацією, історики, архітектори, планувальники, мистецтвознавці і так далі. Так, ця робоча група напрацьовувала власне таке фахове завдання щодо конкурсу. З родичами, коли відбувалося поховання, власне, адміністрації міського голови, в тому числі, спілкувалися з родичами, пояснюючи, що ми плануємо тут, власне, такий меморіальний об'єкт поховань. І ми в перші дні, в перші тижні війни разом з архітекторами місцевими створили візуалізацію приблизну, як воно має виглядати, це меморіальне поховання. Тому що коли треба було розмічати ті могили і розплановувати ціле це поле, то потрібно було орієнтуватися, власне, на якийсь базовий зразок. І цей базовий зразок було напрацьовано управлінням архітектури разом з місцевими архітекторами, тими, які насправді займалися меморіалом Героїв Небесної Сотні. Цей зразок було презентовано родинам. Цю візуалізацію вона завжди була на столі, коли спілкування було з родинами. Це ще до того, як конкурс запустили. І для учасників конкурсу ми так само надали цей формат як базу, тому що поховання вони вже є. Ми не будемо нічого нікого перепоховувати. Ми не будемо зміняти цей паттерн. Він на особливому рельєфі, в особливому місці, зі збереженням площі, зі збереженням смуги зеленої залишений. Він так на сьогоднішній день є. Тому цей елемент та і формат власне того, що це буде меморіальні поховання, що вони скоріш за все будуть з козацькими хрестами, та воно було презентовано, було показано, ми це проговорювали і так далі. Тепер був етап роботи фахівців. Ще раз, команди осмислювали цей простір. Так, хтось запропонував відійти від козацьких хрестів. Хтось запропонував зробити якісь стовпчики, якісь такі більш приземлені елементи, відійти від якихось, наприклад, там бетонних основ під ті хрести, а зробити просто зелену траву, як в Америці, коли насправді ховають кремовані попіл, так, а не таке поховання, як у нас є традиційним зараз. І звичайно, що ми розглядали всі варіанти. Але цей варіант, який переміг, для нас, нам здається, буде найбільш коректним, власне, в цьому місці. І це ми взяли як базу. Тобто зараз є там ескіз, і ніхто не говорить, що от саме так воно буде будуватися. Тепер пішла робота з різними середовищами, і з військовими, і з родичами. Ми від родичів почули перші речі, я вам зразу озвучу їх. Тобто серед всіх, наприклад, поховань, які є, передбачені оці з можливістю висадження квітів, і це дуже імпонує родинам, але є питання, що є такі, наприклад, герої, поховані там, в яких родина, наприклад, не проживає зараз тут, вона не проживає у Львові, або це є, наприклад, старші батьки, які не мають можливості приходити. І навіть при тому, що там цвинтар буде, звичайно, централізовано турбуватися про ці могили, але чи є можливість створити такий більш універсальний хід, щоб загалом сама могила виглядала аналогічно до сусідніх, однак передбачала оцей формат, що регулярно немає там висадження квітів, підрізання, турботи про ці рослини, як це є на тих, де родичі можуть це робити. Далі питання, наприклад, прапорів. Чи вони мають бути великими, ці прапори, де має бути кріплення для прапору? Чи як в Америці ставляться маленькі прапорці? Коли вітер дує, є оцей ефект, знаєте, руху, шуму, так наче це крила ангелів, я чув таке порівняння та, з тими прапорами, як вони зараз виглядають. І такі речі ми так само будемо з родинами проговорювати. Далі, місця для сидіння. Чи вони мають бути такі стаціонарні, біля кожного однакові, чи це мають бути виставні речі, чи більш легкі, які можна там на зимовий сезон, скажімо, забирати, чи потрібно біля кожного, чи це будуть розкладні елементи, які будуть десь триматися, і, власне, можливість взяти собі стілець, піти і, власне, посидіти поруч з місцем поховання. Це є все
елементи робочі, і ми це будемо опрацьовувати. Далі вибір матеріалу. Запропоновано такий, скажімо, ну, на візуалізаціях архітектурний бетон, терацу з пластифікаторами якісними і так далі. Нам потрібні лабораторні дослідження зараз на замерзання, розмерзання, щоб цей елемент і цей матеріал, який ми оберемо, він не просто був там на кілька років, на 10 років, це був, ну, по суті, на десятиліття і на століття цей матеріал міг стояти. Для нас важливо, щоб підібрати хімічний склад і склад наповнювача цього матеріалу, цього архітектурного бетону, який себе максимально добре зарекомендує. Тут питання, яку фракцію брати, які брати наповнювачі, яким вони, як вони будуть відблискувати, як вони, це все треба так само працювати з родинами, дійти до єдиного рішення, яким має бути цей камінь, як він має бути. І, звичайно, тут нам потрібна команда. Оця команда архітекторів, вона була обрана на конкурсі для того, щоб цей процес і модерувати, і працювати разом з родинами, разом з військовими, разом з адміністрацією цвинтаря, разом з спеціалістами з церемоніальних моментів, процедур, з питаннями колумбарію, з питаннями каплиці, з отцями, тобто багато-багато, але, звичайно, родини – це є основне, та? І, власне, будемо працювати щільно, це не робота на один день, це тривалий процес, і тільки коли буде, ну, якби вже знайдено те рішення, яке всіх об'єднує і є для всіх зрозумілим і прийнятним, тоді ми будемо рухатися до будівництва. А скільки часу відводити на таке доопрацювання вже повністю цього проекту, щоб можна було говорити, коли може стартувати вже саме облаштування меморіалу? Тобто зараз у вас немає чіткого терміну, до якого там місяця, якого року меморіал вже має бути реалізований? Дивіться, ідеально було б, звичайно, щоб в цьому році вже приступити до перших робіт з облаштування. Це було б ідеально. Але, ну, це не означає, що цей час, він має в будь-якому разі якось пришвидшувати, знаєте, поспіхом ми маємо якісь оці процедури. Зараз важливий елемент координації, почути, продумати, якщо ми якесь рішення маємо, ще раз переосмислити. Тобто, і тут ми насправді беремо такий час, скільки потрібно, стільки буде. Я теж на проєкті це звернула увагу, і на це звертають увагу у своєму зверненні ініціатори скасування проєкту. Ліва частина Марсового поля віддана зараз під зелені насадження. Ми знаємо, що права частина, там вже місце майже закінчується. Тобто на лівій частині дійсно не планується більше захоронень, чи просто з точки зору етичної проєктанти не малювали там могили, зважаючи на те, що ніхто не хоче наперед прогнозувати їх кількість? Дивіться, насправді є наступна ситуація. Ніхто з нас не знає, коли закінчиться війна, правда? Так, просто в Києві вже намалювали сотні могил, хоча що військового цвинтаря і нема фізично. А там вже і скільки ще буде вона тривати, скільки ще буде потрібно поховати героїв. Ми насправді ведемо роботу над тим, щоб забезпечити наступну локацію для меморіалу. На Марсовому полі? Ось цей меморіал на Марсовому полі, він не є безмежним, безкінечним. Зрозуміло, так, що там буде колумбарій, де буде можливість так само сотні людей після кремації поховати. І ми так само хочемо, щоб було зазначено, хто, як, власне, тактовно з точки зору надписів, з точки зору портретів і всього решта. Ми хочемо, щоб пропали безвісти, ми обов'язково там так само мали і портрети, і надписи, і імена, всі моменти забезпечили. Але є квартал забудови далі, є необхідність, в принципі, сформувати бар'єр, як це належить згідно із санітарними нормами, правилами і, власне, з точки зору самого меморіалу це потрібно. Там потрібно сформувати, це рекомендація журі була насправді, і робочої групи так само, сформувати ряд дерев, які будуть вздовж цієї забудови. Вона там не є супергармонійна, яка є з північного боку меморіалу.
І ми хочемо, щоб насправді високі дерева в майбутньому створили куртину, як з правої сторони, там, де Личаківський цвинтар, так і з лівої сторони. І в цих зелених високих рамках був би, було б це поле біле поховань. Це буде максимально акцентно виглядати, і ну, це буде підкреслювати цей меморіал. Але звичайно, що зараз розплановані наступні ряди. Коли починався конкурс, там, коли ми обговорювали ще завдання, кажу, рік, півроку тому, це, звичайно, було менше цих поховань. І зараз проєктанти, вони, звичайно, показали більше поховань, ніж їх є зараз. Тобто вони показали ці додаткові поховання. Але ми вже на всіх наступних радах, дорадчих радах і на зустрічі з робочою групою говорили про те, що, звичайно, ще ряд такий буде додано. Ми розуміємо орієнтовну кількість поховань, яка там очікується загалом, яка на Марсовому полі може бути похована. Так, це значно більша частина, ніж є зараз. Тут зображено в проєкті, і ніж є зараз в реальності. Так, ця вся зелена смуга, яка там показана, вона стане значно вужчою. Вона стане значно вужчою. Але ідея алеї до Березового Хреста, ідея колумбарію, ідея оцих всіх моментів, які є такими ключовими і, як би сказати, хребтом цього проєкту, вони залишаться. Вони є, залишаться, це такі каркасні моменти, композиційні, вони будуть збережені. З точки зору, так, зона поховань, вона фактично буде реалізована ширшою. І зараз проєктанти так само над цим працюють. Для того, щоб перегрупувати, власне, забезпечити цей ряд, і зона з озеленення, вона стане вужчою. При цьому ми, наприклад, в управлінні архітектури так само зустрічаємося з мешканцями, які там живуть поруч, в яких є свої якісь уявлення і елемент, і моменти щодо, якби, сусідства з меморіалом. І для них оця смуга дерев, які там з'являться попри будинки, вона є важливою. Я їх так само розумію. Тобто це так само має бути враховано, добросусідство з точки зору, от, власне, цього житлового кварталу. Тому будемо формувати ці простори згідно з ідеєю ключовою, але ще раз зазначу, це не є фінальний проєкт. Коли буде враховано всі параметри з точки зору поховань, побажань родичів, церемоніалу військового і так далі, тоді ми побачимо фінальний проєкт. Але точно в фінальному проєкті меморіал, центральний меморіал буде там, де він зараз, а не так, як просять звернені поставити його там, де зараз Січові стрільці, могила. Тобто, що має бути центральний меморіал в іншому місті, що каплички не має бути, що замість хрестів мають бути просто плити. Це вже не обговорюється, це вже точно буде так, як зараз є в проєкті. Дивіться, зверху немає місця взагалі. Тобто, якщо ви були там на місці, ну, нас різні пропонувалися, наприклад, зробити такий, в одному з проєктів пропонувалося зробити там такий курган певний. Зверху на пагорбі, коли ми наклали, просто аналізуючи проєкти, які подані були на конкурс, наклали його на існуючі поховання, то виходило, що треба два сектори цілих перепоховати. Я не думаю, що родини, і ми всі з вами готові до таких процедур, знаєте? І там пропонується взагалі останки героїв УПА. Тобто вони пропонують провести ексгумацію, всі, мається на увазі, давні поховання, все зробити в одному місці з невідомим солдатом, і буде такий центральний меморіал усім борцям за незалежність України. Дивіться, ну, тобто це ми будемо проговорювати з точки зору там робочої групи і з точки зору дорадчої ради. Тобто ці речі, як перепоховати рештки, наприклад, невідомого солдата чи якийсь невідомого там бійця. Тобто це, ну, насправді має бути проговорено ширшими колами істориків-спеціалістів. Я ж коментую з точки зору самого образу і самих архітектурних об'єктів. Це розташування, власне, скажімо так, монументу невідомого бійця, та,
вона є, це розташування є коректне. Є площа церемоніалу, є можливість покласти квітку власне до цієї загальної могили, і там показано насправді оцей ландшафт зверху, це озеленення, це як цвіт нації, та який віддав своє життя за майбутнє України. Це дуже метафоричний і такий об'єкт, який насправді ламає штампи тоталітарні радянські, але використовує важливий для всіх військових меморіалів елемент, націотворчий елемент оцього монументу невідомого воїна. Це річ, яка використовувалася і в Першій світовій війні в меморіалах, і в Другій, і багато-багато де в світі. І я так само був на Арлінгтонському цвинтарі, і я знаю, наскільки важливий цей елемент там, як виглядає там церемоніал військовий, бачив його. Я знаю, наскільки взагалі патріотичне виховання і там візит школярів різних, різного віку на цей меморіал Арлінгтонський, покладанням вінків, зі збиранням цих квітків, з іншими моментами, або ця історія з монетками військових, ви знаєте, є там така традиція, так? То, власне, це все є елементами патріотичного виховання, і у Львові це так само буде. Більше того, ми там сформуємо інфоцентр, і в ньому це, по суті, такий буде міні-музей, та, де можна буде ознайомитися з біографією і з, власне, з особистостями всіх тих героїв, які поховані на Марсовому полі.